чи працюють рівняни легально, йдемо перевіряти разом з фахівцями управління Держпраці в один з місцевих розважальних закладів, який розташований у торговому центрі. Та перед нами зачиняють вхід. Ще не дійшовши сюди, перед нами закрили двері, ось цю браму. Як ви бачите, графік роботи з 11 до 3 години. Тобто це є створення перешкоди для інспекційного відвідування. За затемненим склом помітно, як працівники збентежено ходять, також є відвідувачі. Грають болі люди, але ж двері перед нами закриті. Інспектори стукають, намагаються привернути увагу. Через 10 хвилин очікувань нам врешті-решт відчиняють охоронець та ще одна працівниця. Управління Держпраці у Рівненській області, інспекційний відвідувач. Нам би поспілкуватися з людьми. З відповіддю не забарилися. Ні, в нас і це саме в той момент, коли фахівці мали провести інспекцію. Механіка, який нібито змащував рулети, ми так і не побачили. Жінка, яка представилася заступницею керуючого розважального закладу, точної цифри працівників, які нині перебувають на зміні, сказати не може. Чоловік 10, 12, 15. Можна з ними поспілкуватися? Присідаємо, нам з людьми поспілкуватися. Працівники не хочуть відповідати ні на наші запитання, ні фахівців Держпраці. Ну, людина не хоче представити своє, сказати ім'я по батькові. Зараз будемо з керівництва виясняти особу людини, будемо встановлювати, чи є трудові відносини. Вас звати Юлія, я бачу. Як ви тут працюєте? Всі питання до керівництва, я не компетентна в цих питаннях. Відповіді працівників розважального закладу нагадують флешмоб. Питання до керівництва. Я не бажаю вам давати. На даний момент я не бажаю вам давати. На даний момент просто керівництво заборонило працівникам надавати будь-яку інформацію. Відмовки знайшлися до всіх запитань. Ну, я ж з собою його не ношу, мені здається, ні. А можна побачити ваш трудовий договір, якийсь наказ на прийняття вас на роботу? Мій трудовий договір знаходиться в центральному офісі. Якщо структурний підрозділ, у вас є якісь положення про структурний підрозділ тут на місці? Дзвоніть, питайте, ну ви ж заступник, як би. Ви маєте знати. Всі документи є, якщо щось потрібно, зараз електронною поштою всі відправлять і все покажемо. Та ніякі документи на електронну пошту ніхто не надсилав. Натомість приїхав керуючий закладом. Намагається переконати, що інспектори помилилися адресою. Перевірка прийшла на фірму «Девелопмент Н2». Я чітко поясню перевіряючим, що такої фірми, юридичної особи тут немає. Спілкуватися з персоналом іншої юридичної особи, я вважаю, що це не є потрібно. І це попри те, що ліцензія та інші документи видані на зазначену фірму. Також прізвище керуючого вказано в одному з документів, які ми побачили у куточку споживача. Це є всі документи, що підтверджують, що це є дана фірма, на якій ми проводимо інспекційне відвідування. Перевірка призупинена, повертаємося в офіс. Працівник Держпраці складає акт про неможливість проведення інспекційного відвідування, а також вимогу про надання документів щодо працівників на центральний офіс підприємства. Якби на підприємстві було все так добре, то я думаю, перед нами двері не закрили би. Якщо впродовж 3 днів з моменту складання акта керівник підприємства не надасть документів, то йому доведеться заплатити 372 тисячі і 300 гривень. Окрім того, за кожного нелегального працівника штраф трохи більше 111 тисяч гривень. Інеса Пославська та Олександр Бойко. Новини Рівного.